Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Вибух будинку в центрі Миколаєва. Що чекає на його мешканців – далі у випуску. Новітня система очищення води для новопетрівських школярів. На сьогодні у нас централізоване водопостачання, яке, на жаль, аналіз води має дуже погані результати. У Миколаєві відкрилась унікальна виставка мікромініатюрного мистецтва. Нужно самостоятельно осваивать технологии, изобретать инструменты для того, чтобы можно работать на мини-уровнях. Сьогодні в Миколаєві в приватному будинку, розташованому за адресою Севастопольська, 43, стався вибух. Всього в будівлі 4 квартири. Зараз вже відомо, що в будинку проживали 3 сім'ї. Одна з евакуйованих мешканок зараз перебуває в стані шоку. За словами очевидців, спочатку в приватній оселі стався вибух, а потім загоряння. Сигнал про надзвичайну подію надійшов рятувальникам у 8 годині ранку. В ліквідації пожежі було задіяно 30 співробітників служби порятунку і 4 одиниці техніки. В результаті вибуху вилетіли вікна і двері, а на стіні утворилась велика тріщина. По прибуттю до місця виклику перших підрозділів було виявлено, що виник вибух у приватному будинку, в результаті якого виникла пожежа покрівлі на площі 60 метрів квадратних. Частково було зруйновані міжкімнатні перекриття. Також в результаті події постраждав чоловік, ймовірно, господар будинку, віком близько 30 років. Його передали медикам швидкої. У постраждалого 90% опіків тіла. Зараз будівлю відключили від газопостачання. За попередньою інформацією, вибух стався через витік газу. На місці події, окрім ДСНСівці, працювали медики, співробітники поліції і представники Миколаївгазу. Наразі пожежу повністю ліквідовано. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в міській раді вирішували, чим міська влада може допомогти постраждалим від вибуху в будинку мешканцям. Йдеться про тимчасове житло, матеріальну допомогу та збереження майна людей. Адже внаслідок пожежі рятувальникам довелось розібрати стелю будинку, до того ж особисті речі і меблі були залиті водою в ході гасіння вогню. Причину вибуху поки що не встановили, але вже відомо, до цього в квартирі номер 3 спочатку сталося займання, а вже потім пролунав вибух. Сначала было горение, потому что соседи говорят о треске и отваривании штукатурки. Потом только хлопок от взрыва, которым была снесена входная металлическая дверь. Решетка вырвана полностью в одном окне, выбиты стекла. И по фасаду пошли две большие трещины. Будинок після вибуху в аварійному стані, тож міський голова ухвалив рішення про відселення мешканців до інших осель. В будівлі 4 квартири, в яких проживали 6 людей. Троє з них знайшли тимчасовий притулок у рідних. Житель квартири номер 3, в якій і сталося займання, з опіками 75% тіла, у важкому стані перебуває в лікарні швидкої медичної допомоги. А одна родина, мати з донькою, опинились буквально на вулиці. Тож начальнику відділу обліку та розподілу житла надали доручення терміново знайти для тимчасове житло. Однак вибір у потерпілих невеликий. На такий випадок у міста відсутній так званий маневрений житловий фонд. Все, що може запропонувати місто родині – це кімната в гуртожитку. Із того, що є, ми можемо на сьогоднішній день пропонувати одну кімнату або на космонавту 132А, або кімнату на Паризькій комуні 26. А от на матеріальну допомогу потерпілим розраховувати не доводиться, тому що кваліфікація надзвичайної події не передбачає виділення будь-яких грошей постраждалим. Однак заступник міського голови Микритич Микритичан дав доручення начальнику департаменту соціального захисту знайти можливість перевірити матеріальний стан людей і за необхідності виділити допомогу з резервного фонду. Ми, департамент соціальної захисту, просили дати пропозиції відносно того, що ми можемо, фінансову допомогу, компенсацію і інші моменти, які можна предоставити в рамках соціальної захисту. В свою чергу начальник департаменту ЖКГ Андрій Палько пообіцяв, що до завтрашнього обіду зможе назвати суму, необхідну на ремонт будинку, що постраждав від вибуху. Задумку вас строителями, для того, щоб оцінити, що і як, і наскільки швидко можна зробити по цьому дому.
Також місто шукатиме тимчасове складське приміщення для збереження особистих речей людей. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка в районі проведення антитерористичної операції не змінилась. Російські окупаційні угруповання і надалі продовжили обстріли по позиціях української армії, поодиноко використовуючи міномети різних калібрів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку активність ворога зберіглася у районі Авдіївської промзони. Тут після 18-ї години бойовики тричі били по наших опорних пунктах з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Крім того, під ворожі обстріли потрапили укріплення сил АТО поблизу Майорська, Верхньотурецького та Невельського. А близько 20-ї години противник випустив 10 мін калібру 120 мм та застосовував озброєння БМП біля Пісків. На Луганському напрямку окупанти вночі обстріляли з гранатометів наші опорні пункти на околицях Станиці Луганської. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 23 рази порушили перемир'я. Втрат серед українських військових немає. Також 23 депутати з Європейського парламенту завітали до Авдіївки. Під час поїздки вони ознайомились з проблемними питаннями міста, побували на місцевому заводі, побачили понівечені будинки, що зазнали пошкоджень під час ворожих обстрілів. Во время обстрелов по нашему заводу попали более 320 раз. Погибло 12 работников. Один из наших работников, который погиб. Сергей погиб здесь, его товарищ был тяжело ранен. Вот это еще осколки, мы просто еще контейнер не вывезли, но сейчас было попадание в эту батарею, ваше крушение, мы ее полностью восстановили, она была развалена. Ну, насправді, на сьогоднішній день, якщо взяти Авдіївку, сьогодні не відновлено більше 500 будинків. Особливо велика проблема у Старій Авдіївці, де є приватний сектор. Будівельники не хочуть йти туди відбудовувати. Тобто матеріали нам надає допомогу як Червоний Хрест, як ми купуємо за обласні гроші. І через це ми вимушені залучати Державну службу надзвичайних ситуацій, які сформували бригади, і почали відновлювати. Депутати пообіцяли донести ці проблеми до колег в Європарламент. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває реалізація програми по забезпеченню інтернатних закладів чистою питною водою. Цього разу у Новопетрівській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті встановили новітню систему очищення води. В Новопетрівській школі-інтернаті навчаються діти з порушеннями розумового розвитку. Наразі навчальний заклад налічує 104 вихованці. Здебільшого на такі об'єкти і спрямована програма, яка передбачає встановлення оснащення та спеціальних фільтрів для очищення проточної води. На сьогодні у нас централізоване водопостачання, яке, на жаль, аналіз води має дуже погані результати. Тобто вживати дітям її б не бажано. Жителі села навіть сьогодні закуповують очищену воду. Тому встановлення цієї системи – це є покращення здоров'я, турбота про діток, розумієте, покращення саме їхнього здоров'я. Програма щодо встановлення очисного оснащення також спрямована на медичні заклади, звичайні школи, дитячі садки тощо. Але інтернати в пріоритеті. В цьому році зробили, як то кажуть, фокус на інтернати області. 22 заклади в області. Ми вже два заклади обладнали. Вибрали заклади ті, де вода найгіршої якості. І цю роботу ми будемо продовжувати. Ми вже намітили об'єкти до кінця року. Такі роботи тривають вже протягом 4 років. За цей час очисне устаткування отримали 28 об'єктів області. Це позабюджетні кошти, це дуже велика допомога нам і взагалі є план, щоб по всім закладам, наші 22 заклади, ми встановили воду. Наступним об'єктом на встановлення очисного устаткування планується Антонівська школа-інтернат. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Не вдалося розпочати судове засідання у справі Микола Кравченко проти Миколаївської облдержадміністрації через порушення під час проведення конкурсу на посаду директора російського драмтеатру. Позивач знов не з'явився до суду. У залі суду зібралися активісти, які виступають проти повернення Миколи Кравченка на посаду директора російського драматичного театру. А от місце позивача було пустим. Повістка, надіслана за місцем його проживання, повернулася до суду у зв'язку з вичерпанням терміну зберігання. Але позивач, точніше його представник, намагався виправдатись, про що повідомив суддю.
через електронну пошту надійшло питання про відкладення справи відповідальності. Залежно від цього, ми маємо об'єктивну можливість забезпечити своє прозоре засідання та мають бажання прийняти участь у судовому особисто, тобто суд розгляд справи відкласти на строк визначеного. Суддя, заслухавши сторони, які, до речі, були проти перенесення засідання, вирішила клопотання представника позивача задовольнити. Адвокат третьої сторони висловив заперечення. Всі докази того, що позивач зловживає своїм правом, таким чином ми вважаємо, що є підстави судді провернути наше клопотання щодо залишення позивної заяви до розгляду. Це клопотання підтримала сторона відповідача. Проте Ольга Гуденко не погодилась з аргументами адвоката. Не з'ясувавши причину ніякого безпосереднього позивача, я ж вам про що і кажу, що повістка, з чого суд почав? Що повістка судова на адресу, яку зазначив позивач, вона повернулася. Після нетривалої суперечки суд ухвалив засідання перенести на 29 вересня. Якщо до цього часу причину неявки не з'ясують, або позивач знову не з'явиться на засідання, суд може ухвалити клопотання про зняття з розгляду позову Миколи Кравченка щодо порушень конкурсною комісією. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Як об'єднати молодь міста навколо існуючих ініціатив або замотивувати до громадської діяльності? Саме для цього створено проєкт «Active МК», про презентацію якого розповіли організатори під час прес-конференції. «Active МК» – проєкт «Від молоді для молоді». Це блок взаємопов'язаних заходів, які покликані мотивувати та активізувати молодь Миколаєва. Засновники ініціативи – громадські організації, правозахисне об'єднання «Тиж юрист» та Центр розвитку туризму та збереження екології «Збережи світ». Цього року ми вирішили розширити проєкт і зробити такі записи інтерв'ю з успішними миколаївцями, для того, щоб мотивувати молодь, показати успішні якісь приклади того, як миколаївці досягають успіху, реалізовують цікаві проекти, таким чином мотивувати їх, показати на гарному прикладі. Це є одним з таких головних завдань, які ми ставимо перед собою в роботі, це залучати молодь саме до реалізації заходів. Тобто, щоб не ми їм показали, от є такі можливості, а ви або долучаєтеся, або ні. А поставити питання по-іншому, що у нас є певні ресурси, які ми готові вам надати для того, щоб ви реалізували свої ідеї. У рамках проєкту запланована і молодіжна конференція, яка відбудеться 23 та 24 вересня в приміщенні адміністрації Центрального району. Родзинкою заходу буде участь відомих та успішних експертів у різних сферах громадської діяльності. У нас буде виступати Ковеньов Юрій, це підприємець і громадський діяч нашого міста. Він буде розповідати про те, чи бізнес та громадська діяльність – це все ж таки симбіоз або це перешкода для діяльності. А також до нас завітає спікер з міста Києва, це Оксана Тюпа. Вона буде виступати в рамках марафону лідерських якостей. Молодіжна конференція відбудеться вже вдруге, а одним з учасників стане заступник міністра з питань молоді та спорту України Олександр Ярема. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина готується святкувати своє 80-річчя. Серед заходів, приурочених до ювілею, дослідницький форум, організований обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. На форум 80-річчя Миколаївської області «Екскурс у минуле і сьогодення» з'їхались краєзнавці та вчителі з усієї області. Готувалось не тільки слухати доповіді, а й ставити питання експертам. Назва конференції, яка говорить про історичні ракурси, да, або певні етапи розвитку Миколаївської області для освітян, мабуть, найважливіше. Тому що сьогодні ми думаємо, як сприйняття історії взагалі буде відбуватися дітьми. Якраз на патріотичних традиціях ми сьогодні виховуємо. Додати 80-річчя утворення області сьогодні ставляться по-різному. Хтось вважає, що це данина радянській традиції відзначати, тому що в нас є райони, міста в області, які мають і понад 100-річну історію. Але якщо кожен хоча б візьме оцей посібник, який ми підготували, вчитається в ті розділи, то я думаю, він змінить своє ставлення до того, чим ми займалися.
Свої дослідження в збірці представили освітянські та наукові установи, бібліотеки з усієї області. Саме в архівах, бібліотечних фондах зберігаються перші друковані свідоцтва про створення Миколаївщини, розробляються довідники. Що стосовно релігійних організацій на Миколаївщині, то це наша перша спроба. До цього часу ще такого зібрання джерел не відбувалося. Тому саме до ювілею 80-річчя області бібліотека видала цей бібліографічний показник, який включає всю інформацію про релігійні установи, релігійні заклади, релігійні конфесії. Але більша частина доповідей – долі відомих миколаївців. Це розповіді про дослідників, літераторів, науковців. Василь Шуляр обрав для дослідження творчість і життя художника Андрія Антонюка. На жаль, так склалося, що з Дмитром Антонюком я познайомився лише, зустрівся один раз, де ми в машині їхали на Первомайщину. І ось оця одна зустріч просто перевернула мій світ. До цього я знайомився з його працями. Вчитувалися разом з учителями, студентами. Наймолодший учасник форуму Андрій Андрієв підготував розповідь про родину Тригубових. Їх ще називають династією благородних освітян. Дослідник виокремив цікаві факти. Всі вчителі закінчили, ну не вчителі, а раніше вони були учнями, закінчили золотими медалями. І були дуже заінтересовані в тому, щоб продовжити вчитися і навчати там дітей. Також всі учасники форуму отримали спеціальні сертифікати про участь у ньому. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На базі обласної бібліотеки імені Олексія Гмирьова відбулось перше після літніх канікул засідання Миколаївського міського клубу директорів. В порядку денному – одне питання – обговорення програми нових кандидатів в Раду директорів. Наразі організація налічує в своїх лавах 26 підприємців. Вибори в Раду директорів відбуваються щорічно. Потрапити до команди бізнесменів можна за умови презентації респектабельного проєкту або вже працюючого бізнесу. Сьогодні у нас такое предшествующее уже выборной гонке встреча, где определились около 10 представителей клуба, которые готовы по направлениям обмена опытом, расширения бизнес-связей и внутренних коммуникаций выставить свои кандидатуры на выборы. Кожен з претендентів підійшов до, так би мовити, передвиборчої кампанії по-різному. Ну, в отличие от большинства кандидатов, у меня предвыборная кампания не является какой-то эпической. У меня разработка программной платформы и работа над сайтом клуба. Поэтому все просто, все понятно. Сфери діяльності кандидатів також відрізняються. Спектр бізнес-напрямків претендентів на місце в Раді директорів варіюється від IT-технологій до масштабного будівництва. Посмотрим, чим будемо удивляти. Сьогодні ми зібралися якраз обсудити ці всі моменти. Скоріше всього, буде робота, як в прошлом году, розширення зв'язі, обучення. Критерії відбору підприємців для вступу до клубу прості. Ну, спочатку треба заслухати всі програми, які хто з них представляє. Ну, а критерій буде більше на розширення наших можливостей в клубі і за клубом, і також реалізація определених проєктів, о яких йде вже річ. Самі ж вибори відбудуться на початку жовтня, а поки члени клубу вивчатимуть представлені проекти та бізнес-плани. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У селищі міського типу Березанка на території районної бібліотеки відбувся фестиваль молодіжної книги. Співорганізатор заходу – Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва. Фестиваль під назвою «Читаймер успіху» вже восьмий на обласному рівні. В ньому беруть участь учні як молодших, так і старших класів. Подібні заходи на Миколаївщині організовують щорічно і за схожим форматом. Молодіж знайомиться з бібліотекою, тот, хто ще не прийшов в бібліотеку. Молодіж знайомиться зі старшим поколінням. Ми спілкуємося, ми проходимо майстер-класи. На думку директора бібліотеки, молодь повинна відвідувати читальні заклади, адже книги формують у людині найкращі риси характеру. Людина, що вміє та любить читати, це щаслива людина. Поряд з нею добрі, вільні, розумні друзі. А ці друзі – це книги. Сподіваюся, що ви сьогодні гарно проведете свій час
і залиште теплі спогади про сьогоднішню зустріч. Бібліотека була стилізована під морську тематику. Дітей розділили на групи за віком. Наймолодші потрапили на безлюдний острів, де розгадували загадки та брали участь у вікторині. Учні середніх класів займалися поробками з паперових тарілок, а також опановували виготовлення картин за технікою квілінг. Старшокласники знайомилися з миколаївськими письменниками, які були запрошені на фестиваль. Школярі поспілкувалися з Вірою Марущак, В'ячеславом Качуріним, Андрієм Альтановим та Олександром Фінгеєвим, які в різних жанрах оспівували море. Автори сподіваються, що такі зустрічі пробудять у школярів цікавість до літератури. Це буде спонукати до того, щоб читали книжки. Чому? Тому що одна річ, коли читаєш і не бачиш автора, тобто, можливо, ти його уявляєш. Можливо, уявляєш те, що намалював автор своїми словами. А тут перед ними будуть живі автори, які подарували не одну книжку читачам. Фестиваль закінчився невеличкою автограф-сесією, яку влаштували письменники. Організатори пообіцяли, що і наступного року традиція продовжиться, а місце проведення стане відоме у жовтні. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартує фестиваль національних культур «Дружба», і сьогодні відбувся перший захід в рамках фестивалю. Організували захід дагестанська спільнота Миколаївщини разом зі співробітниками обласної бібліотеки для дітей. Цей день присвятили відомому дагестанському поету Расулу Гамзатову. З його творчістю вирішили ознайомити миколаївських школярів. Ребята ознайомляться з моєю родиною, ознайомляться з нашим поетом, вони вже на одну ступінь будуть вище знання, вони будуть знати о моїй родині. Вже з цього циклу було проведено і захід, присвячений Азербайджану, Арменії, Польщі і іншим народностям, національностям. Ми також провели в цьому циклі такий дуже цікавий захід, який ми назвали «Жива бібліотека», коли діти спілкувалися з представниками різних національностей. До уваги школярів була представлена творчість Расула Гамзатова. Також учнів ознайомили з біографією поета та продемонстрували короткометражні фільми, які розповідають про творчу особистість. Постать Расула Гамзатова викликала інтерес у гостей заходу. Я хотіла би, думаю, що біографію узнати побольше, узнати, прочитати його стихи, особливо, які були написані для мами, тому що от ми сьогодні услышали, це дуже цікаво і трогательно було. Наступний захід, який організує дагестанська спільнота в рамках фестивалю «Дружба», відбудеться 23 вересня. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному музеї імені Василя Верещагіна відкрили унікальну виставку мікромініатюрного мистецтва. До Миколаєва привезли 30 робіт, котрі виконав всесвітньо відомий майстер Володимир Казарян. Мікромініатюрне мистецтво – рідкість, як в Україні, так і за її межами. В світі не існує навчальних закладів, в яких цьому навчають. Нужно самостоятельно осваивать технологии, изобретать инструменты для того, чтобы можно работать на мини-уровнях. Як стверджує Володимир, який вже понад 40 років створює мініатюрні шедеври, в цій галузі мистецтва майстер має володіти особливими якостями та навичками. Деякі з них даються людині від природи, деякі набуваються в результаті багаторічного досвіду та саморозвитку. Нужно вирабатувати особий склад характера, потому что и выдержка, и терпение, и целеустремленность – это те качества, которые позволяют достигать невозможного. Серед робіт, представлених в експозиції, букет троянд, пелюстки якого виконані з риб'ячої луски, а стебло з людської волосини, підкована блоха тощо. Саме головне, щоб люди прийшли, посмотрели, отримали колосальне удивлення, заряд бодрості, енергії, тому що, глядя на такі роботи, віриш, що нет предела человеческим возможностям, треба вірити в свої сили, в свої таланти, відкривати їх. І це іскусство, звісно, як ніякої другої, вдохновляє чоловіка на відкриття своїх талантів. Побачити експозицію мініатюр миколаївці можуть в обласному музеї імені Василя Верещагіна до 3 грудня. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Творчому проєкту «Єдина родина» виповнюється 10 років. До цієї дати у Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна відкрилась одноіменна виставка. Понад 100 сімей та близько 1500 творчих робіт, картини, аплікації, витинанки тощо. Все це – проєкт «Єдина родина», який покликаний об'єднати творчі сім'ї Миколаївщини. Щоб допомогти розвитися
детям, чтобы показать, что такое семейное творчество, как передаются традиции из поколения в поколение. Потому что на первый взгляд, семьи, они вроде бы одинаковые, все творческие. Но когда мы начинаем с ними общаться, каждая семья уникальная, каждая не похожа друг на друга. Проект «Єдина родина» за 10 років свого існування зазнав лише позитивних змін. Це осучаснення наших робіт. По-перше, це виставки, які проходять у нас, вони вже набули, це і майстер-класи, раніше це були тільки сім'ї, а сьогодні ми вже беремо родинами цілими, це з покоління в покоління. У цьогорічній виставці беруть участь 20 родин з усієї Миколаївської області. Серед них і родина Заблоцьких. Творча сім'я вже четвертий рік поспіль експонує свої роботи. Ми можемо показати свої здібності, свої таланти, те, що ми вміємо робити родиною. А також ми знаходимо для себе друзів, співдумців і дивимося, що люди ще вміють і вчимося у них. Експонуватиметься виставка у Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна протягом 2 тижнів. Наталя Забезнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини, а наша команда продовжує спостерігати за новинами в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.